От по цій будівлі, як ви заходите зліво, західний, це, значить, ми зробили оцінку цього корпусу, провели цілий ряд перемовин. Я зараз можу, власне, вже про це говорити. Ми побачили дві компанії, які готові взяти цей корпус в оренду на довгострокову. І, відповідно до конкурсу, до конкурсних вимог, там побудувати готельний комплекс. На сьогоднішній день ми проводимо експертну оцінку вартості. Це буквально завершиться найближчим часом. Ми погодимо цю експертну оцінку Міністерством культури, тому що це є загальнодержавна пам'ятка культури. І попередньо є досягнута домовленість з профільною комісією обласної ради. Ми внесемо на обласну раду найближчим часом проєкт рішення обласної ради про оголошення конкурсу на здачу цього об'єкта довгострокову оренду із цільовим призначенням побутови відповідного готельного корпусу. Після того, як нам обласна рада дасть таку згоду, буде проголошений конкурс і визначиться переможець. Попередні оцінки говорили про те, що час від проєктування до виконання конкретних робіт, тому що там є великі елементи дизайну зовнішнього, на це може піти від 3 до 5 років. Але дай Бог, якщо ми за 5 років зробимо цей проєкт, я переконаний в тому, що це буде унікальна річ. Хоч ви трохи молодіше, але вже через 5 років ви трошки вже такі станете мужніші, але ми можемо мати дуже цікавий обіг. І паралельно йдемо по безпосередньо ландшафтному дизайну всередині самої приміщення. Але тут знову ж таки це пам'ятка архітектури. Хтось злив журналістам перед початком фестивалю минулому разі зовнішній дизайн, як воно буде. Чесно говорячи, я був здивований, тому що це була одна з багатьох пропозицій. Я, наприклад, чесно говорячи, не погоджуюся з тим, щоб там, наприклад, всю плитку ту територію вводити. Я, наприклад, вважаю, що там було більше, наприклад, зелені, більш травички. Так? Тобто цілком зрозуміло, що тут такого, ну, такого, знаєте, підходу там, що сказав чиновник, тут не буде. Тут будуть великі громадські слухання, експертів, залучати широкий загал, тому спокійно, крок за кроком.